Міністерство оборони Іспанії розмістило замовлення на велику партію мінометних мін у компанії «Rheinmetall». Про це повідомляє офіційний сайт компанії. Додаткове замовлення було розміщене в межах збільшення закупівлі іспанською армією та морською піхотою мінометів різних калібрів. Насамперед, німецький концерн «Rheinmetall» має поставити мінометні міни до 60, 81 та 120-мм систем, які перебувають на озброєнні. Загальна кількість мін становить 104 тисячі, які Іспанія завершить отримувати у 2025 році. Наразі точна вартість контракту не розголошується, але, як зазначили на офіційному сайті, це двозначна сума в мільйонах євро. Військово-морський флот Іспанії замовляє самохідні 81-мм міномети «ІІМОС» від компанії «Експол». Замовлення розраховане на постачання самохідних мінометів до морської піхоти Іспанії. Його вартість становить 8,5 мільйонів євро. Крім того, Іспанія також замовляє 155-мм артилерійські снаряди в межах збільшення власних резервів, які пішли на підтримку України. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!